От уявіть собі, найбільша група серед безробітних в Україні – це люди старші за 45 років. Їх просто не хочуть брати на роботу. Що працедавці кажуть на свій захист? Феруза Бегматова продовжить цю тему. It's not easy to find a job if you're blind. Це співбесіда по-колумбійськи. Компанії наймають сліпих менеджерів із персоналу, аби ті відбирали кандидатів на посаду максимально неупереджено і не зважали ні на ексцентричну зовнішність, ні на фізичні особливості, ні на вік. Чогось подібного, певно, не вистачає і нам. Бо в нашій країні є десятки тисяч людей, кваліфікованих та досвідчених працівників, яким навіть у співбесідах відмовляють. Добрий день. Добрый. Я звоню по вакансии. Меня интересует ограничение по возрасту. Если мне 57 лет, я подойду вам? Я поняла. Наверное, к сожалению, нет. Це пані Ірина. Ми попросили її подзвонити по першій ліпшій вакансії в оголошенні. І таких дзвінків, що нещодавно, жінка робила щодня десятки, шукала роботу. Кваліфікована працівниця з багаторічним досвідом керування підприємствами виявилася на українському ринку праці нікому не потрібною. Ірину таке ставлення вже не дивує, а нас так. Бо таке упередження роботодавців незаконне. Це прояви ейджизму, тобто дискримінації за віком. Такі не телефонні розмови, так? Рекрутер каже, що в мене є упередження, що ви не спрацюєте з керівником, тому що він звик працювати з молоддю. Те, що людина відчуває себе молодою, це треба дізнатися, якби вона пішла на співбесіду. А до співбесіди, на жаль, справа не доходить. Тетяна Пашкіна – експерт із працевлаштування. Вона навчає роботодавців індивідуальному підходу до кандидатів, а самим кандидатам радить шукати колег, які зможуть порекомендувати їх керівникові напряму. Мені надають резюме на перевірку і дуже хороші резюме і по досвіду, і по навичках, і по розвитку. Єдиний недолік – це дата народження. А відтак, група кандидатів 50+, зараз найчисельніша серед безробітних. Ірина свою дату народження на те, що за недолік, не вважає. Вона впевнена, це її козир. Я навіть во многом виграю по відношенню з іншими конкурентами там, на ті ж должності, які моложе мене. Я не уйду в декрет. То я не буду бігати з роботи на роботу, ну, в смысле, не буду искать постоянно новую роботу, що я не буду сидіти з ребенком на больничном. У мене два вищих образования, і я, в общем-то, могла очень даже пригодиться кому-то. Та роботодавців було не переконати. На мене либо не реагували, либо відмовляли. Із таким ставленням стикаються кандидати вже з віку 45+, кажуть експерти. А згодом кваліфіковані, але не потрібні. Вони ладні погодитися на будь-яку пропозицію. Це, звичайно, виробничі професії, це будівництво, це якийсь підробіток, тому що, на жаль, велика кількість зрілих фахівців, які намагаються знайти роботу по своєму колишньому профілю або знайти якусь керівну роботу, бачать, що шансів небагато. Гроші треба якимось чином заробляти. Вони відгукуються на такі вакансії, як у нас є охоронники, слюсарі. Така ситуація знайома і пані Оксані із Могильова-Подільського. Їй лише 48, але вона встигла відчути, що таке ейджизм в Україні. У жінки технічна освіта і роботу, яку пропонували останні роки, не відповідали її кваліфікації. Тоді вона вирішила, що залишатися на батьківщині для неї немає сенсу, а роботу не за фахом. Вона знайде і в іншій країні, але за куди більші гроші. Робота є. Є робота, багато роботи, тільки вона не оплачує. Это оно несуразно с тем, насколько проживается. Просто несуразно. В каждой семье есть еще дети, это тоже расходы. А дом, квартира, без разницы, это тоже расходы. А одежда, еда, это все расходы. Неоткуда брать, просто неоткуда. Поэтому роз'їжджаємося хто куди. Тепер вона в Ізраїлі і доглядає людей похилого віку. Платять за таку роботу за тутешніми мірками небагато, за українськими більш ніж достатньо, щоб утримувати сім'ю і навіть трохи відкладати. Вона дуже відповідальна, дуже добра і чуйна, робить навіть більше, ніж необхідно. Я розумію, яка це важка робота. Дуже нервуюся, що їй доведеться поїхати, і тоді про мене так не дбатимуть. Оксана і рада була повернутися додому. В Ізраїлі вона працює вже 3 роки. З дітьми і чоловіком спілкується по скайпу і сумує за родиною, але прекрасно розуміє всі перспективи повернення, тому працюватиме тут і далі. Якщо в Ізраїлі їй не подовжать дозвіл, буде шукати роботу в іншій країні. Я вже зараз думаю, куди поїхати потім на роботу. Вже зараз, якщо тут закроється все для мене, от, то виходить, не знаю, з
спрашиваю у девчонок, которые здесь работали, уехали в Германию, за них спрашиваю, как уехать в ту же Германию, в Чехию, в Италию, как поехать заработать. У меня даже мысли нет, чтобы остаться дома на те гроши, которые есть сейчас. Даже мысли не допускаю такого. Пані Ірини таких планів не було. До того ж, вона таки знайшла роботу завдяки персональній рекомендації. Але чимало її знайомих давно виїхали за кордон. Туди, де цінують досвід, а вік – не вада, а перевага. Це несправедливо активних людей оставляти за бортом, скажімо так. Фируза Бегматова, Сергій Ауслендер, Віталій Коваленко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».